Вперше свято з'явилося з ініціативи Міжнародної асоціації анімаційного кіно, і у 2002-му французьке відділення цієї асоціації запропонувало заснувати свято на честь анімаційного мистецтва. Так, так, так. Взагалі зародилося воно ще у Парижі, дякуючи французькому художнику Емілю Рейно у 28 жовтня 1892 року. А ми зараз знаходимося у 2021-му. Анімація взагалі змінилася, набула нового значення. І от саме сьогодні про складність та цікавість цієї професії ми поговоримо з нашим ранковим гостем. Він вже досить яскравий, як справжній аніматор. Зараз буду вам його представляти. Богдан Король, продакшн анімаційних роликів, правильно? Так, да, дуже доброго правильно. Ранку. Доброго ранку. Да. Знаєте, ну, одразу вірвалися, одразу видно, що яскраві фарби у вашому житті присутні. Ну, звичайно, вона мене професія зобов'язує, по-перше. По-друге, ну, всім також привіт. І хочу подякувати вам за те, що я дізнався, що взагалі є таке свято, і це дуже круто, що тепер Вітаємо. Я можу святкувати на один день більше. Слухай, є такий просто міф, що у всіх людей, які пов'язані з анімацією, свято так. Кожен день. Це правда чи ні? Свого роду так. Особливо свято, коли ми здаємо проєкт, знаєш, клієнта, або коли правки, ми так? отримаємо результат, коли приходять правки, ми не святкуємо зовсім. Це трошки протилежна річ. Але так. В такі дні, як сьогодні, і в такі дні, коли ми дійсно дуже пишаємося тим, що ми зробили, у нас вийшло крутий ролик, ми, звичайно, дуже натхнені, і це для нас завжди свято. Так, давай про креатив трішечки пізніше поговоримо. Зараз є такий поширений стереотип, от хочеться, аби ти його підтвердив або розвіяв. Кажучи, зараз анімація, не дивлячись на діджиталізацію і взагалі технічний прогрес, так, вона повертається до своїх витоків, тобто повертається до такої більш ручної роботи. Це правда чи ні? Є такий напрям. Насправді дуже потрібно тут розуміти, що анімація, вона розвивається за декількома паралельними напрямками, і фактично вона, як і мода, як і всі речі, вона трошки циклічна, так і є. І дійсно, один з напрямків, який зараз дуже цінується, це крафтова анімація, там, наприклад, лінії, вимальовування так. І такі уваги до деталей. Це перший варіант її розвитку. Але паралельно з цим є і новітні технології, це поєднання навіть там 3D-форматів з доповненою реальністю, наприклад, 3D-формата з 2D-форматом. І це зараз найбільший тренд, як я його бачу, тому що кожна окремо взята лінія там розвитку анімації, вона себе потрошки вичерпує, і зараз почали майстри, 3D-артісти, там 2D-артісти, і ми у продакшенах починають поєднувати всі ці жанри, міксувати і отримувати на перетині цих жанрів новітні форми, новітні образи, і це найкрутіший зараз тренд. Але паралельно з цим дійсно існує і підхід, де ми вимальовуємо, є увага до деталей, ілюстрацій і такі так. Штуки. Тому односкладово тобі відповісти, що так, дійсно, є саме такі тренди, він зараз в топі, не можна, так. Тому що трендів дійсно багато, і треба їх просто відслідковувати, працювати з кожним з них, і особливо з перетином. Це так, ну, а згідно тоді з основними тенденціями ринку, от замовники, як правило, на який варіант більше наполягають? Що подобається? Ну, замовники, насправді, частіше за все чекають експертної думки, тому що вони мало коли розуміють. Дійсно, бувають ситуації там, що замовник думає, що він знає краще за всіх, ну, це стандартна історія, навіть коли це не так. А в інших випадках, і вони мені подобаються більше, замовник приходить з запитанням, а що мені потрібно? Так. Скажіть, будь ласка. І вже відповідно до мети проєкту, до мети його там аудиторії, до мети його цілей маркетингових або іміджевих, ми добираємо вже образи і стилі, які відповідають там сучасним стандартам, як його галузі, особливо його галузі, що ця специфіка так. Є важливо враховувати, але і взагалі світовим іншим. А ось такий момент зараз взагалі, от анімація в Україні, вона на якому рівні? Чи розвивається, чи ні? Ось все ж таки, ми знаємо про те, що наші аніматори працюють на культові фільми, взагалі мультфільми, які ми потім бачимо у кінотеатрах, а про те, чи зараз є можливість розвитку в Україні? Ну, як ви вже правильно сказали, дійсно, наші багато аніматорів і продакшенів працюють навіть з Голлівудом так. І з іншими там сучасними кіновиробничими концернами, холдингами. І це одна історія. Але для внутрішнього ринку, на жаль, у нас зовсім інша історія, тому що у нас не затребувана дуже висока якість. У нас є ще якісь паттерни минулого, які працюють, що типу анімація, ну, багато з наших там українських і замовників, і взагалі людей уявляють, що анімація це як PowerPoint 93-го року ефект, от така історія. І тому затребуваний саме такий контент. Але дійсно в паралельній в паралельному всесвіті іноді навіть ті ж самі люди, що роблять для наших замовників, працюють на Голлівуд і роблять туди зовсім іншу якість
якість контенту, тому що попит відрізняється. В цьому головна різниця. Талант і вміння у наших артистів на надзвичайно високому рівні, і мені щастить працювати з деякими з них. А ось цікавий момент. Все ж таки, ми розуміємо, що у нас це не кіно, все ж таки кіно для Голлівуду. А що в Україні створюють анімації? Ну, аніматори? В Україні і мультфільми, анімаційний контент, також ролики, які там, наприклад, пояснюють, воно виходить якийсь застосунок, і треба пояснити, як працює його функціонал. Для цього також потрібна анімація. Або якщо показати якийсь там анімаційний сюжет, навіть для Ютубу, Vimeo, просто контент випускає там авторський, це також часто буває. Але ну у нас в більшості випадків це для компаній бізнес цілий, що там презентація компанії, там от ми почали в такому-то році, зараз ми налічуємо 500 там напрямків і так далі. Тобто у нас менше художні історії, на жаль. Але ну, якщо подивитися от на тренди там європейського західного ринку, то там є дуже багато авторів, які просто випускають без конкретної мети. Я зробив, в мене було натхнення, я публікую ролик і кайфую від переглядів. І ця історія мені подобається, тому що це true творчість, да, це можна до людей. Да, для людей, дійсно. Так, слухай, ти сказав, що от саме зараз замовники звертаються там з, ну, з таких досить великих компаній, там типу розказати про історію компанії, так, там якось представити. Які ще функції або на які ще запитання може відповідати анімація? Ну, взагалі тут треба повернутися до витоків, анімацію починають використовувати тоді, коли це не можна зняти камерою. Ага. І тоді приходить на допомогу вже 3D, VFX, це так, візуальні ефекти, і інші види, там, стилі, навіть 2D, там, анімація. І її застосовують, якщо от подивитися ці світові тенденції, для створення фактично альтернативних образів існуючим, або ті, які ми можемо створити в реальному житті і зняти от на камеру, як знімає зараз нас. А анімація – це історія, коли ми не можемо навіть іноді цього уявити, а анімація це дозволяє зробити. Тому це фактично як альтернативні всесвіти. Угу. І тому мені подобається це. Слухай, отут, от якраз до твоєї професійної діяльності, от анімація зараз стала таким, знаєш, от одним із найпоширеніших саме бізнес-інструментів, вона дозволяє вирішити там ряд певних запитань. Яка вона, от на твою думку, яка повинна бути анімація, щоб вона чітко потрапила от в ціль, туди, куди треба? Ну, я скажу, що так, дійсно, анімація – це зараз такий світова тенденція. Зараз ринок оцінюється приблизно в 20 мільярдів світовий анімаційний. Доларів. Да, доларів, звичайно. Не і через 5 років прогноз ще сягне десь 30 мільярдів. І тому вона застосовується, як ти розумієш, дуже для різних цілей, так, але щоб вона потрапила в ціль, вона має в собі вбирати очікування аудиторії глядацької, яка буде з нею контактувати. Та дуже важливо, щоб вона вирішувала задачу. Тому це задача може бути клієнта, це може бути задача арт, або задача митця, або там просто його авторське бачення. Але дуже важливо, щоб він думав, що очікує від нього глядач, і намагався перевершити ці очікування. Так. Саме тоді, коли є цей вау-ефект, не просто ми зробили те, що від нас чекали. Нам зробити потрібно те, що від нас не чекали. Тоді вона потрапляє прямо в серце, цей образ дуже емоційну реакцію створює бурхливо, і тоді, да, це успішний проєкт, успішна анімація. А ось такий момент, все ж таки, що Держкіно, воно фінансує саме створення кінострічки, а чи фінансується зараз анімаційність? Наскільки я знаю, ні, не фінансується, але ну, в мене може бути не повні дані. Насправді, просто в умовах обмеженості бюджету, то дійсно вибирають там кіно, тому що краще мати якісь стрічки там авторські, ніж там авторські мультики. Хоча я знаю, що українські мультики теж є, наприклад, от «Мавка». Це сумівша. Дуже крутий мультик, і мені він також подобається, він також і в світовому прокаті, тому такі приклади є, але «Мавка», по-моєму, це проєкт не державний. Просто я знаю, що стосовно «Мавки», наприклад, їх там декілька разів перемальовували, змінювали. І ось тут цікавий момент, взагалі, ну, аніматори долучилися до створення мультфільму саме українці, чи якось теж залучали іноземців? Я думаю, що саме українці, да, тому що це, ну, такий дух «Мавки», оцей фольклор український, його не може відчути, на мій погляд, бачачи, як вона виглядає зараз уже наприкінці свого продакшену, то я просто розумію, що, ну, це не міг відчути англієць або француз, тому я думаю, що українці присилали. Ось цікавий момент. Так як ви вже його бачили, і те, що ви знаєте про техніки виконання саме анімації, яким чином виконувався, створювався саме цей мультфільм?
Там використовуються 3D-техніки, там використовується також в широкому сенсі постпродакшн, тому що дуже багато ще візуальних ефектів додатково до 3D, тому що 3D – це інструменти фактичного моделювання, вони дозволяють там створити саму сцену, створити персонажів, вималювати деталі їх, а вже те, як відбувається там магія, тому що ми знаємо, що це магічний світ, то це вже постпродакшн, це VFX, це додатковий також жанр, який існує хоча і паралельно, але вони працюють в основному у зв'язці. Класно. Так. Богдан, розкажи от про етапи створення анімаційного ролика. З чого починаємо? Ми завжди починаємо з концепції. Взагалі, концепт – це що? Це дуже така тезисна опис, фабула, сценарію, про що взагалі ми робимо контент. Референси. Це також дуже важливо, тому що ми добираємо там приклади, світові тренди, як я вже сказав, які потрібні і релевантні саме для цього проєкту. Далі, коли це обрано, то вже можна переходити до написання сценарію. Сценарій вже це більш детальне пояснення. Це в кожній сцені ми пояснюємо, що тут відбуватиметься з першої до другої секунди це і так далі. Дуже детально, що ми будемо чути, що ми будемо бачити, який ефект, який перехід і так далі. Після цього зазвичай робиться розкадровка. Розкадровка – це малює художник скетчі, уже кадрів, як вони будуть виглядати, але ще не в 3D. Це намальовано від руки для того, щоб були однакові уявлення і там у замовника, і у нас як виробників, що ми отримаємо на виході. Після затвердження вже розкадровки можна переходити або, є тут дві альтернативні шляхи, або робити аудіодоріжку, тобто це добирати музику, вже якщо є дикторський голос, то начитувати його. Так. Якщо актори, то акторів запрошувати для начитки. Ви знаєте, що там, наприклад, мультики в США озвучують дуже відомі актори. Так. І це робить їм основну касу, насправді. І після того можна вже робити анімацію, тому що вона буде чітко відповідати і тому, що ми чуємо, і там розкадровці, яку ми затвердили минулого разу. А є інший шлях. Можна робити анімацію постсценово, її збирати, а потім вже існуючий мультик начитувати. Тобто, а який легший шлях? Насправді легше, коли вже аудіодоріжка існує з самого початку, тому що потім ти вже нічого не пересуваєш, а менше параметрів, на які можна впливати насправді. Але це не завжди актуально і релевантно, тому що іноді навіть не зрозуміло, що ми отримаємо на виході. І, наприклад, в процесі роботи анімації, там аніматор побачив типу, суперобраз, а ми його не планували. Так. Тому він його вставляє, а потім ми вже працюємо з цим по звуку. Якщо б звукова доріжка вже була заздалегідь, то цього неможливо було зробити. Я зрозумів. Слухай, ну давай тоді по класиці підемо. То я просто мав певним чином відношення до анімації. От приходить замовник, каже: ну, пацани, є бюджет, хочу Голлівуд, давайте. Ви представили концепт, референси, все як треба. Каже, пацани, треба спрощувати, нема грошей. Що робити? Ну, це завжди існує такий парадокс, як в дизайні, так і в маркетингу, що там початковий концепт, там, що ми робили і думали, що буде, а що вийшло там на виході, і це картинка ще дуже відрізняється. Це, ну, стандартно дійсно, але ми просто намагаємося завжди, ну, я в своїй роботі завжди намагаюся ризики закласти на самому початку, для того, щоб у нас було повне розуміння, що ми отримаємо очікуваний, дуже якісний результат на виході. Якщо таких параметрів немає, але якщо по якимось причинам це не сталося, то просто за такий проєкт краще не братися, тому що нервів можна витратити набагато більше, і вигорання, коли ти вже просто реально там робив, старався, а по факту і за якихось обмежень не отримав потрібний результат. А як, до речі, боротися з вигоранням професійним? Взагалі, як часто у тих, хто пов'язаний з анімацією, професійне вигорання? Ну, дивись, наскільки я знаю, не дуже часто, тому я обираю цю професію, тому що тут, ну, на відміну там від заводу і фабрики, де є лінійне виробництво, і постійно люди роблять щось, якусь деталь, збирають там гайку або ще щось, так. Там є вигорання. Якщо казати про анімацію, у нас щодня різний образ. Щодня ми створюємо якесь нове рішення, новий перехід. Ми створюємо щось унікальне, чого реально навіть, можливо, не було у світі. Тобто, і це дуже цікаво. Тому що фактично один і той самий сценарій 10 різними продакшенами або артистами буде зроблено абсолютно по-різному. І саме це цікаво. І це мою цікавість підпитує насправді. А вигорання є можливо у тих там професій, що застосовані до анімації, і які менш креативний у них флоу. Тобто механічний. Да, механічний. Тому можливо там. Але я собі обрав
Саме те, де я не вигадаю. І ось ще цікавий момент, все ж таки, щоб стати аніматором, наприклад, зараз у нас дивляться там молоді люди, да. Можливо, хтось навіть в 40 років вирішив змінити професію. Щоб стати аніматором, як я розумію, потрібні взагалі бути навички малювання, правильно, в першу чергу? Чи це не обов'язково, тому що малювання, ну, якщо ти маєш на увазі від руки малювати, ну, то так. Зараз є вже програмне забезпечення, яке дозволяє навіть не мати цього навичку, але створювати класні образи і форми. І це насправді гарно, що ти зачепила це питання, тому що це насправді дві школи підходу. Перша школа – це ті, хто перевчаються в програми, маючи навички малювання від руки, а другі починають просто зразу там з програм і іноді вчаться вже як друге малювати там від руки. Обидві мають місце. Я знаю людей дуже талановитих з обох цих шкіл, але з чого починати в залежності від поклику. Якщо поклик є на малювання від руки, починаєте малювати від руки, потім ви навчитеся дуже легко переводити це в комп'ютерні програми, тому що є планшетки спеціальні, які це дозволяють робити і так далі. Якщо хочете малювати зразу біля комп'ютера, а це дає також додаткові можливості і 3D, і 2D програми, які ти просто ніколи не отримаєш, малюючи від руки, починайте робити це. Я завжди вірю в поклик, і поклик – це найголовніше, до чого є відчуття і прагнення, цим треба і займатися. Просто тут такий ще момент, хтось каже, що потрібно вчитися в університеті, так, щоб цього навчитися, а хтось каже за курси. На твою думку, як краще? На мою думку, також тут можливі обидва варіанти, але я вважаю, що саме освіта щоденна і прагнення отримати класний результат, малюючи, створюючи образи постійно, лише це приведе до успіху. А університет, я скажу так, це добре, але це точно не обов'язкова умова і точно не маст. Клас. Супер. Слухай, ну ми дякуємо тобі за те, що ти розпочав ранок у нашій компанії. Класно, коли людина на своєму місці займається тим, чим от до чого в неї є схильність. І це прекрасно. Будемо бачити твої ролики. Та вже весь світ бачить, давай будемо чесно. Взагалі дуже круто, що знаєш, ти як аніматор розповідаєш, а в голові малюються картинки. Мені здається, це вже якби твій плюс. Да, дуже вам дякую також за те, що я тепер знаю, що є таке свято. І дійсно дуже приємно вашій компанії починати. Дуже дякую. Ти організуй сьогодні в офісі якісь там полянку маленьку, ми забіжимо після ефіру. Да, будемо слідкувати. Друзі, я безмежно вам дякую за перегляд цього відео і раджу підписатися на YouTube-канал «Правда тут». Матеріалу буде багато. Обов'язково залишайте свої коментарі, даруйте нам свої вподобайки, і ми будемо старатися ще більше дивувати вас щодня.